Усім привіт! Ось так, сьогодні сохне на вулиці моє насіння. Я ще вибирала тут різні сорти, всі вони, як бачите, підписані, причеплені прищепки до них, щоб ніде не поділась моя назва. Тому ось так сохне сьогодні моє насіння. Ось насіння, яке ми вибирали з вами вчора, воно, бачите, вже на вулиці практично висохло. Я його періодично приходжу і перемішую, тому що деякі зернини у мене пристали до миски, до дна. То я їх ось так рукою віддираю легенько і перемішую, щоб воно гарненько все просихало. І ось тут теж сохнуть мої помідорки. Теж я їх перемішаю зараз, щоб гарненько всі висохали. Хочу дати вам ще одну пораду, якщо на вулиці занадто жарко, якщо температура більше 40 градусів, тому насіння треба ховати десь в тінь, щоб воно не пересихало на сонці, тому що буде пересихати насіння і потім буде дуже погано проростати. Воно, виходить, якби на сонці зварюється, тому старайтеся сушити десь насіння не на сильному сонці, такий полутінь, полусонечко, і щоб температура не перевищувала 40 градусів. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Хто займається насінням, хто сам збирає насіння, не забувайте про це. Тому що 40 градусів – це вже досить жарко, і насіннячко буде наше сильно пересихати і може потім не зійти. Ну все, ось так сохне насіння, тому всім буду дякувати за перегляди, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. А на сьогодні все, всім пока-пока!